Ви сьогодні е, мали розмову з вашим колегою, не це колегою, бо також складав присягу народу України депутатом е, Шуфричем. І скажіть, будь ласка, він в житті спілкується українською? Як ви чуєте, от в куларах Верховної Ради? Звичайно, вільно. Він абсолютно україномовна людина. Він російською говорить з таким акцентом, легким, так само як і іншими мовами. Українською він говорить природньо. Це ж для нього, розумієте, політика для нього це. Бізнес, якийсь фан що завгодно, але не відстоювання якихось певних ідеалів і цінностей. Тому е, з цієї точки зору ну є такі люди. От є люди такі відверто е, вороги України, які з цим борються. Нестор, мені здається, взагалі в нього ніяких поглядів немає, але на жаль. Він став на сторону цих ворогів України, хоча міг би бути з іншої сторони. І тому це вже його вибір і його відповідальність. Я думаю, трагічна для людини, яка в Україні народилася і виросла, тому що обстоювати ці ворожі позиції це нижче власної гідності. От, ви знаєте, напевно, багато хто з українців не знав, як виглядають судові засідання Конституційного суду України, поки не почався там розглядатися закон про мову. Тому що його розібрали принаймні, в моїй стрічці Фейсбуку, буквально на цитати. Скажіть, будь ласка, чи буде дальше продовження? Як ви відчуваєте, чи все таки проламають цей закон про мову? Ну мені здається, що всі, хто всі сторони в Конституційному суді, Робили все, щоб цього не сталося, щоб закон відстояти творча українська інтелігенція. Це було прекрасне засідання. Хоч деякі речі, особливо коли виступали ці представники ОПО-блоків і ОПЗШ, очевидно, мене дуже сильно дратували. Як і коли виступала представниця. Від слуг народу Верховної ради Конституційному суді, але більшість це вчені це були прекрасні лекції про роль мови в суспільстві. Про роль мови для становлення держави. Мені саме було цікаво слухати. Тому в мене є надія, що закон встоїть. Але це знаєте, як, як в цьому жарті, як суд вирішить, тому що буде закрите засідання суду, і ми не знаємо, яке буде рішення суду і які тиски будуть чинитися на суд. Вірю в порядність і відповідальність суддів Конституційного суду. Це таки представник президента. В конституційному суді сказав, що гарант Володимир Зеленський відстоює державність української мови, але дії його однопартійців, якщо так можна назвати, трошки свідчать про інше. То як ви гадаєте, все таки президент за єдину державну українську мову чи йде якесь розбалансування? Мені точно здалося, що пан Ваніславський, який є його представником в Верховній Раді, не просто за державну мову. Знаєте, навіть вороги української мови не кажуть: ми ж не проти, щоб українська була державною. Просто конституція каже, що має бути окремий спеціальний закон, який регламентуватиме. Функціонування цієї мови в суспільстві, в суспільній сфері, в державній сфері, вони проти цього закону можна мати рядок українська мова державна, а вся країна буде русифікована, так як вона була багато років. Тому я точно переконаний, переконався тут, що його представник президента Вініславський є українським патріотом. Я вдячний йому за цей виступ. Щодо самого президента, хоч Воніславський посилався на його позицію. в мене до кінця такого переконання немає. Але я б дуже хотів, щоб Володимир Зеленський став на цей бік, усвідомив, що він президент країни, яка без Державної мови, яка буде в усіх сферах застосовуватися, ніколи не відбудеться повноцінно. І що він все ж таки це відчує і стане справжнім українським патріотом з тієї радянської людини, якою він був, коли прийшов до влади.